Я був реально в захваті. Верхня водойма – найбільша водойма в Європі. Тільки те, що ми сьогодні запустили цей енергоагрегат, економить при синхронній роботі двох 1 мільярд кубів газу на рік. І ми на сьогоднішній день можемо вже позбавити себе від газової залежності Росії на 1 мільярд кубів. Тільки один запуск цих агрегатів економить нам 300 тисяч тонн вугілля, які зараз ми маємо перешкоди для того, щоб нам відвантажували. Додатково, це просто екологічно чиста енергія. Додатково, 85% всього обладнання гідроакумулюючої станції виготовляється в Україні. Турбоатом харківський, Запорожтрансформатор з Запоріжжя, Енергомаш, інші заводи. 70 тисяч робочих місць забезпечує виготовлення цих турбін і агрегатів. Ніхто в світі не може забезпечити вище 50%. Ми забезпечуємо 85%. Жодної копійки бюджетних грошей. Все це зроблено на, і далі третій, четвертий агрегат будуть зроблені на кредити, які ми організували. 5 років безкоштовних і 25 років кредитна ставка. І ми побудуємо такі самі технології в Каневі і в інших містах. І наша рівень атомної електроенергетики, яка сама дешева в світі, буде сьогодні піднятися з 49 до 65%. І це все робиться зараз Україною, яка виснажена війною, яка виснажена агресором. І ми демонструємо, що все в нас буде добре, як ми вміємо так робити. Україна конче чекає позитивних новин. І сьогодні я пишаюся тим, що ці позитивні новини в Україні і в світ прийшли з Буковини. Під сніг, під все, навпаки, коли починається оцей опалювальний сезон, ми демонструємо світу. Ми піклуємося не лише про оборону нашої держави. Ми піклуємося про те, як жити далі. І саме тому я дуже пишаюся сьогодні. Я дуже щасливий бути сьогодні на Буковині. Дякую.